наше змагання. Вітаємо вас з відкриттям, яке зараз відбудеться. Чемпіонат України серед молоді і Кубку України з КУФУ. Фінальне змагання цього року. Чимало з вас брали участь у наших змаганнях і першого етапу, і другого етапу, а сьогодні вже фінал. І той, хто сьогодні виграватиме ці змагання, буде вважатись вже на все життя і призером, і володарем Кубку 2016 року в розділі КУФУ Санітал. Отже, а ваші змагання – це змагання серед молоді, юнаків, юніорів. І ви повинні показувати, що ви гідно виховали цілий рік при своїх самих головних визначних змагань. Сьогодні ми вітаємо вас. Це віце-президент Всесвітньої федерації КУФУ, заслужена тренер України, президент Європейської федерації КУФУ, майстер Микола Анатолійович Менделеєвський. Штатна збірна команд України з неолімпійських видів спорту Віктор Володимирович Аксютін, міністр спорту України, і Яна Кіхон Федерації Кубку України, заслужений тренер України Людмила Соловейовна. Отже, сьогодні в Україні так співпало. Визначаються не тільки свята, а тривають травмні дні. В ті дні згадують жертв Голодомору, який був на Україні, не тільки в Україні, а прокотився нашою державою, забрав мільйони життів. І сьогодні ми розпочинаємо наші змагання, які співпали просто сьогоднішній день з поминальної дати, коли ми мовчимо. Це жертва Голодомору. Що о 16-й годині сьогодні вся країна буде згадувати жертву Голодомору, і саме о 16-й годині всі запаляться у перших сутінках в себе вдома, на підвіконня, де хто буде просто свічки, і в нас буде державна хвилина мовчання. А зараз я передаю слово Віктору Володимировичу Аксютіну, який прийшов вас привітати з Міністерства молоді та спорту України. Шановні спортсмени, шановні учасники Кубку України і чемпіонату України серед КУФУ, хотів вам передати вітання від міністра молоді спорту Ігоря Жданова, побажати вам найкращих, найяскравіших перемог і нехай переможе сильніше. Дякую. Слово надається Миколі Анатолійовичу Менделеєвському, який теж хоче до вас звернутися, президенту Європейської федерації, віце-президенту Федерації Всесвітньої Федерації КУФУ. Добрий день. Я вітаю всіх учасників, тренерів, батьків з цим святом. Сьогодні ми підводимо результати нашої праці за календарний 2016 рік. У цьому році ми провели перше, Україна приймала відкритий чемпіонат Європи з КУФУ у Львові, який ми провели. Ми прийняли влітку участь у змаганнях у Туреччині, у відкритому кубку балканських країн, де зайняли, посіли перше місце. І ми приймали участь у чемпіонаті світу в Тайвані, де здобули 7 золотих,
8 срібних та 4 бронзових нагороди. Ми достойно представляли Україну на міжнародній арені. Я хочу всіх привітати з тим святом, з цим сьогоднішнім святом. Сьогодні ви покажете свою майстерність і сьогодні ми підводимо підсумки. Вітаю всім, всім бажаю вдачі. Я хочу особисто привітати всіх, хто практикує кунг-фу, хто йде до перемоги не тільки в спорті, в своєму житті, в своїй самодисципліні, тому що кожне тренування, кожна прочитана книга – це ваше особисте звершення. Ви йдете своєю дорогою, і на цій життєвій дорозі ви зустрічаєте весь час якусь роботу, якісь труднощі. Якщо ви їх наминаєте, ви стаєте все більше і більше гідною людиною, гідним громадянином нашої держави. Я хочу поздоровити спортсменів всіх, хто сьогодні приїхав. Це 11 областей – Івано-Франківщина, місто Київ, Житомирщина, Черкащина, Миколаївщина. Є спортсмени з Кіровоградщини, є спортсмени із Житомирщини приїхали першими. Тут нас дуже багато, навіть подивлюсь, ще кого не назвала. Харківщину не назвала. Такі Дніпропетровську область. Отже, 11 регіонів тут представлено. З кожного з цих регіонів приїхали ще й клуби. Кожен клуб ми нам не будемо перераховувати, але навіть маленька команда змагається за перемогу. Кунг-фу середа – це саме той вид, коли навіть дуже маленька команда, як в нас було, тільки в нас було двоє, а 7 золотих медалей. Ну, у вас всіх не вийде на трьох, але три кожен може заробити, якщо буде гарно боїтись, гарно буде представляти свого тренера, свій клуб, своє місто, свою область. Отже, я зичу вам гарних, яскравих поєдинків, перемог. Ви вчитесь перемагати, а де вчиться і програвати теж дуже достойно. А зараз, прошу, рівняємося на прапор і відкриваємо наше змагання. Прошу всіх підвестися. Прямо